Серед багатьох побачень, на які розраховують бердичівляни та гості Бердичева на День міста, особливою аурою та ароматом пристрасті вирізняється побачення з жіночою красою. Вдосталь побродивши усіма цікавими місцевинами в день, посмакувавши їжею духовною та цілком їстивною, під вечір хочеться чогось красивого і такого, що розбурхує кров. Бердичів – іменинник гостинний та завбачливий. У потрібний час і у підходящому місці готовий подарувати можливість зустріти сутінки з потрібним настроєм. На головній сцені свята радість незабутнього побачення дарували людям учасниці конкурсу «Міс Слов'янська краса» 2015. Калина, а калина не дівчина, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Коли після першого побачення сюрпризу настало друге, це насамперед означає, що прем'єрна зустріч пройшла вдало. Можна дещо розслабитися і почати насолоджуватися красою. Цього року їй демонстрували 10 чарівних бердичівлянок. Оцінювати їхні принади взялися суцільно фахівці зі світу гламуру – салонів, перукарень, бутіків, модних журналів, модельного бізнесу тощо. Дами у журі чомусь мало не всі були з Житомира, а щодо чоловічої думки, то її висловлював, знову-таки чомусь, лише один представник сильної половини людства – голова міської ради польського Явора. Поступово визначивши собі фавориток та дізнавшись про уподобання кожної, народ склав потрібну картинку. Настав час дозволити собі дещо більше. Те саме, що дозволяється на побаченні під номером 3. От де вже мрієш про те, аби побачення затягнулося якомога надовше. Милуючись досконалістю у купальниках, мимоволі забуваєш про те, що ось номер 4 – випускниця художньої школи, яка захоплюється експериментальною фізикою. Номер 5 – капітан футбольної команди, а номер 7 – уже молода, але не заміжня матуся. Віриш лише у те, що усі дівчата, як самі вони себе презентують, ніжні й неповторні. Але що тут скажеш, коли найвідповідальніший етап триває лічені хвилини, а підрахунок голосів мало не годину? Чи то в обласному центрі так рахують, чи так має бути у світі красивих жінок? Та і номери концертні вже скінчилися, і хлопці-ведучі, до речі, теж із житомирським прононсом, всю свою фантазію, здається, вичерпали, а результати все не оголошували. Зрештою, гламурні судді так і дійшли згоди в обговоренні, і сцена зарясніла стрічками з номінаціями. Отже, міс оригінальністю було визнано Ірину Абзалову, міс ніжністю – Вікторію Ремінську. Звання міс чарівність присудили Каріні Майданик, міс елегантність – Аллі Кучерявій, а міс фотогенічність віддали Катерині Редванській. Міс грацією стала Дар'я Грисюк, міс харизматичністю – Ліліана Малова. Почесне звання друга віце-міс «Слов'янська краса-2015» здобула Дар'я Назимчук. На один крок від головної королеви зупинилася Віра Панченко. Ім'я переможниці оголосив незмінний генеральний спонсор конкурсу, народний депутат України Олександр Ревега. Ви знаєте, можливо, хтось буде згіден чи не згіден, як вирішило журі і, напевно, як склалися зірки. Тому давайте поаплодуємо нашим учасницям. Ви бачите, дівчатки, як Бердичів підтримує вас. Ну, давайте будемо переходити до міс Слов'янської краси. Переможцем міс Слов'янської краси став номер 8. Правильно, номер 8. 19-річна красуня Тетяна Бондар навчається нині перукарській майстерності, любить ризикувати та мріє про велику співочу сцену. На конкурс, каже, її відправила близька подружка. Я не думала, що я виграю, звісно, там було дуже багато красивих дівчат, але я дуже вдячна своїй подрузі, яка мені порекомендувала. І я бажаю всім дівчатам стати королевою у своєму житті. Дівчина, вона завжди повинна бути королевою для себе.
Я маю надію стати професійною моделлю, професійною співачкою. Солістка міського палацу культури Олена Шинкар, ваші оплески. Просто щасливі сьогодні. Да.